вечора для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон розповім про події, які сталися сьогодні в місті та області. На початку стисло про головне. Миколаївські активісти шукають домівку бездомним собакам. В місті запустили проєкт «Шукаю тебе, господарю». Цими вихідними аграрії святкують День працівників сільського господарства. Урочистий захід з цієї нагоди відбувся в Миколаївському академічному російському драматичному театрі. МБК «Миколаїв» провів домашню зустріч з южнинським хіміком. Хто виборов перемогу у протистоянні, знають наші журналісти. А далі про ці та інші події докладніше. Напрям і шлях України на вступ до НАТО є одним з ключових і пріоритетних у зовнішній політиці держави. Про це, підсумовуючи роботу народних депутатів на минулому пленарному тижні, заявив голова Верховної Ради України Андрій Парубій. За словами спікера Верховної Ради, згідно з військовою реформою, Україна має амбітні плани вже до 2020 року привести наші Збройні Сили до стандартів НАТО. Незважаючи на війну, незважаючи на бойові дії, йде шляхом реформ. І я переконаний, всі органи влади повинні працювати над тим, щоб наблизити вступ України до НАТО, тому що це найбільший гарант безпеки і держави, і кожного українського громадянина. Андрій Парубій також зазначив, що Верховна Рада має намір затвердити проєкт державного бюджету на 2017 рік вже на початку грудня. У нас є така амбітна ціль, щоб 8 грудня вже був затверджений бюджет в другому читанні. Як відомо, в першому читанні вже був проголосований він в стінах Верховної Ради України. І ми дуже розраховуємо на те, що 8 грудня, до 8 грудня ми зможемо прийняти усі законодавчі акти, необхідні для прийняття бюджету, і 8 грудня зможемо вийти на прийняття бюджету в другому читанні. Він має намір зустрітися із керівниками депутатських фракцій та урядом напередодні ухвалення бюджету, щоб обговорити можливість виконання вимог профспілок. Зокрема, йдеться і про підвищення мінімальної заробітної плати. Також спікер Верховної Ради назвав революційними закони інфраструктурного спрямування про створення дорожнього фонду та будівництво доріг. І нам було дуже важливо, щоб ми створили правильні передумови для цього напрямку. Зокрема, також дуже революційне рішення – це можливість інвестицій для побудови автобамів, так званих, в Україні. І це теж рішення досить революційне, яке, не зачіпаючи існуючі дороги, якими опікується держава, передбачає створення платних доріг, на які можуть бути залучені інвестиції від інших країн. Тобто законодавча база заложена, кошти в бюджеті на наступний рік передбачені значні. На переконання Андрія Парубія, наступний рік стане переломним у сфері будівництва доріг в Україні. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Учасники 21-х військово-патріотичних зборів, які відбулись за ініціативи Всеукраїнської громадської організації «Громадський рух за майбутнє», відвідали кораблі Західної військово-морської бази та поспілкувалися з майбутніми флотськими офіцерами на факультеті ВМС. Детальніше в сюжеті наших колег з телерадіокомпанії «Бриз». В рамках програми військово-патріотичного виховання до Одеси завітали учасники Всеукраїнської громадської організації «Громадський рух за майбутнє» різних вікових категорій. Гостей приймав факультет Національного університету Одеська морська академія. До нас приїхав «Громадський рух за майбутнє». Ці заходи проходять в рамках військово-патріотичного виховання і охоплюють всі регіони України. Отже, це юнаки та дівчата випускних старших класів загальноосвітних навчальних закладів, ліцеїв, шкіл України, які екскурсують Україною і ознайомлюються з умовами мешкання, можливо, вступу до військових навчальних закладів. Зі слів представника громадської організації Михайла Харечко, протягом тижня молодь ознайомиться з військовим життям та пройде курс молодого бійця. «Громадський рух за майбутнє займається вже 8 років військово-патріотичним вихованням для молоді всієї України. Ми беремо дітей від 14 до 23 років. Це учнівська молодь і студенти. І ціль – це громадський рух за майбутнє об'єднати і показати. Ребята, не страшно в армії. Ідіть, служіть, захищайте, вчитесь.
Ми тільки вам поможемо. Хлопці та дівчата мали можливість не тільки побачити життя курсантів на факультеті військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, а й відвідала західну військово-морську базу, де оглянули бойові кораблі Національного флоту. Я також так задумалась над тим, щоб, можливо, також поступити в військовий вуз. Мені дуже сподобалось це саме життя військових, їхній розпорядок дня. Він в них дуже насищений, а також дуже цікавий. Зустріч не прийшла даремно, адже чимало бажаючих задумалися про вступ до цього навчального вишу. Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій переважно із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На маріупольському напрямку з мінометів різних калібрів вони вели вогонь по наших позиціях в районі Водяного, Новотроїцького, Красногорівки, Широкіного, Талаківки та Павлополя. Красногорівка потрапила і під вогонь 152-мм артилерії, а в районі Широкіного та Березового – вогонь вели бронетранспортери. По Широкиному декілька разів стріляв танк. З гранатометів різних систем, кулеметів, стрілецької зброї бойовики обстріляли Мар'їнку, Павлопіль та Латівку. На Луганському з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї бойовики вели вогонь по Кримському та Жовтому. Також по станиці Луганській стріляв снайпер. На Донецькому напрямку окупанти з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів обстріляли Луганське та Авдіївку. Загалом за добу відбулось 46 обстрілів. Миколаївські активісти запустили соціальний проєкт «Шукаю тебе, господарю». Мета – знайти прихисток бездомним та безпорадним собакам. А от яким чином і хто долучився до благодійної акції – дивіться далі. Сьогодні в Миколаєві понад 7,5 тисяч бездомних собак. Кожна з них гідна вашого кохання і нового теплого дому. Такими словами, у соціальних мережах звертаються до найбайдужих містян волонтери. Навіть вигадали незвичний спосіб перевернути увагу до тварин. Любов не має породи, не обов'язково тратити громадні колосальні гроші для того, щоб покупати якусь суперкруту, супердорогу собаку. Ведь любити можна животне, независимо від того, він ротвейлер чи двортер'єр. До благородної справи приєднався і відомий миколаївський фотокореспондент Олександр Сайковський. За плечима митця тисячі світлин з різних подій. Втім, саме цю фотосесію вважає найцікавішою. Мені стало цікаво, мені подзвонила Юлія Анісімова, пропонувала такий проєкт. Просто стало цікаво. Вот. Ну и ко всему прочему, я, допустим, побаиваюсь собак, у меня такое вот с детства нехорошее чувство, я кусанный собаками, и домашними, и бродячими, ну надо как-то себя, немного свои страхи, скажем так, пересиливать. Фотосесія з бездомними собаками – нагадування про проблему. Стартувала акція світлинами морських піхотинців з тваринами. Сьогодні – черга патрульних поліцейських, які підтримали починання зоозахисників. Дуже чудове враження. Дуже подобається мені ця собака, вона дуже гарна, така добра. Ну і вигляд неї такий дуже чарівний. Я собачок трошки не боюсь. У мене з ними такий підхід нормальний. Чотирирічного ротвейлера Боню співробітники комунального підприємства «Центр захисту тварин» знайшли на вулиці. Господарі просто викинули собаку на призволяще. Декілька місяців зоозахисники відгодовували чотирилапого. Нині Боня – зірка серед поліцейських. З самого дитинства у нас завжди були тварини вдома, і кошки, і собаки. І, в общем-то, можу сказати, люблю тварин, люблю з ними грати, заботитися про них. В кожному домі повинна бути собака чи кіт, люба тварина, тому що це друг, який ніколи не зрадить. Це також твій охоронець, твого дому, твого будинку. Ну і діти, якщо в сім'ї є якась тварина, вони з дитинства причаються до якоїсь відповідальності за них. Всі собаки на фото в пошуку свого люблячого господаря. Незабаром світлини з'являться у соціальних мережах. Тут можна буде отримати повну інформацію та контактні дані центру. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На новорічні свята «Укрзалізниця» додала 4 потяги і збільшила періодичність курсування 5 постійних поїздів. Про це повідомляється на офіційному сайті «Укрзалізниці».
«Укрзалізниця» докладає максимальних зусиль, щоб всі пасажири могли здійснити свої передноворічні подорожі залізницею. На пікові для виїзду у свята дати в грудні компанія вже призначила 4 додаткові потяги на 12 рейсів в Західному і Одеському напрямках, а також збільшила періодичність курсування 5 цілорічних потягів. Так, у період з 24 по 31 грудня призначені такі додаткові поїзди «Київ-Львів» відправленням з Києва 29, 30 і 31 грудня, «Київ-Ковель» відправленням з Києва 30 і 31 грудня, «Миколаїв-Київ» відправлення із Києва 24, 25, 29, 30 і 31 грудня, а також «Київ-Одеса», який відправлятиметься з Києва 30 і 31 грудня, а з Одеси 30 грудня. Крім того, для зручності пасажирів і задоволення попиту на перевезення передноворічний період, «Укрзалізниця» збільшила періодичність курсування 5 популярних постійних потягів, у тому числі поїзд з сполученням Миколаїв-Івано-Франковськ. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А вже завтра, 20 листопада, у аграріїв свято. День працівників сільського господарства відзначається в Україні щорічно у третю неділю листопада, згідно з указом президента. Традиційно товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» влаштовує для хліборобів урочистий концерт. Урочистості з нагоди Дня працівника сільського господарства України відбулись у Миколаївському академічному російському драматичному театрі. Цей захід традиційний. Вже багато років його організовує та проводить товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» за ініціативи директора підприємства, депутата обласної ради Надії Іванової. Аграрний труд, він досить нелегкий, це коли посівна, коли збиральна компанія, то це і не до спані ночі, це сутками праця і в полі, і на току по прийомці, і переробці. Тобто вся команда, починаючи з ЕТР, закінчується водіями, охоронцями, робітниками, бухгалтерами, всі працюють на одну общу справу, вони загальну справу, і вони всі це розуміють. І це дуже добре, що є порозуміння. На урочистості запросили не лише працівників «Золотого колосу», а й сотні трудівників села, ветеранів праці, пенсіонерів Вітовського району і не тільки. Я відпрацювала на цьому підприємстві 15 років, але ж і зараз мене не забувають, як почетного пенсіонера, запрошують на всі свята. Вділяють пайки. Цьогоріч у залі зібрались представники Снігурівщини, Миколаївського та Баштанського районів. Це дуже складна робота, з людьми зв'язана, з деньгами, з погодою. Ну, багато різних питань, а ціль одна – треба вирощувати хліб, треба вирощувати м'ясо, треба зробити хороший достаток, щоб був у кожній сім'ї. Чим більше хліба у людей, тим люди багатші, тим щасливіше, навіть. Чудова концертна програма, церемонія нагородження трудівників села, продовольчі пайки від «Золотого колосу» усім запрошеним. А це понад 300 продуктових наборів. Це добра традиція, яку очільник підприємства і весь трудовий колектив бережуть вже багато років. Ми працювали у роки війни, ми працювали у роки відновлення, ви працюєте і сьогодні. Тому я хотіла б низько вклонитися тим, хто сьогодні дає нам до столу хліб. Товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» створено понад 10 років тому. Ведеться вирощування передових сортів і гібридів різних культур, які вже добре зарекомендували себе. Це соняшник, кукурудза, пшениці, ячмінь, тритикале, коріандр, соя, гірчиця, гречка, просо та інші. Тісно співпрацює з селекційними центрами Української академії аграрних наук. Усі співробітники підприємства є дипломованими фахівцями і мають багатий практичний досвід. На сьогодні вже створена базова структура, здатна виробляти насіння на замовлення і відповідно до потреб споживача. Відтак освоюються передові вітчизняні та світові технології виробництва перспективних сортів різних культур. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні в Миколаєві відбувся обласний конкурс хореографічних колективів «Перлина Прибужжя». Фінальний етап заходу влаштували в Палаці культури «Молодіжний», який ледь вмістив понад 1500 танцюристів.
Конкурс «Перлина Прибужжя» влаштували з метою популяризації народного та класичного танцю, сучасних естрадних форм, сценічної бальної та дитячої хореографії. Ну і, звісно ж, для підвищення художнього рівня та виконавської майстерності творчих колективів. Саме головне, що тут є дух красоти, креативності, дух дитячої творчості, дитячої, і є єдність дітей, дорослих, фахівців і аматорів. І тому все це сьогодні дуже класно. У конкурсі взяли участь дитячі, молодіжні та дорослі танцювальні колективи навчальних та позашкільних закладів культури. Заходи, які, до речі, зараз організовано правлінням культури, він дуже-дуже близький також для освіти. Тому що у нас є позашкільна освіта, і діти мають змогу розвиватися в творчих колективах при закладах культури. І тут от дуже добре, що у нас в області немає цього поділу. Діти є діти, вони мають розвиватися. Для більш об'єктивного оцінювання учасників розбили на 4 вікові категорії. Конкурсанти змагалися в номінаціях «Народна», «Класична», «Естрадно-сучасна», «Сценічно-бальна» та «Дитяча оригінальна хореографія». Оцінювали виступи танцювальних колективів провідні фахівці з хореографічного мистецтва Миколаївщини. З критеріями оцінювання все просто. Це актерське майстерство, безусловно, тому що хореографії без актерського майстерства не буде. Безусловно, культура сцени. Это костюм, это соответствие музыкального оформления и самой хореографии. Вот. Безусловно, техническое мастерство. Без этого тоже нельзя. Конкурс «Перлина Прибужжя» несе ще й соціальний характер. Це чудова нагода позмагатися за звання кращого і для дітлахів з малозахищених верств населення. Ты считаешь, что на нашей базе растут и воспитываются маленькие звездочки, и им нужно себя реализовывать и показывать. Будь то дети простых семей, будь то дети многодетные, либо особенные дети, они все стоят на одной линии, и я считаю, что они достойны, чтобы выходить и проявлять себя, показывать, стоя на одном паркете с профессиональными коллективами, потому что они тоже талантливые. Учасників фестивалю нагородили дипломами, а колективи-лауреати братимуть участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі хореографічного мистецтва «Миколаївські зорі», який відбудеться у квітні наступного року. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному театрі драми та музичної комедії презентували класику світової драматургії. На глядачів чекала прем'єра п'єси «Хазяїн» Івана Карпенка-Карого, щоправда, в оригінальній трактовці Максима Голенка. Максим Голенко – вільний режисер з великою постановчою географією. Його роботи настільки сміливі та зухвалі, що дозволяють поглянути на світ під іншим кутом. Комедію Івана Карпенка-Карого режисер обрав не випадково. Проблеми, що порушуються у п'єсі, актуальні і сьогодні. Це во многом про наші якісь національні біди, які нам не дають повноцінно жити і зараз, і существувати в нашому державі. Я не змінив, звісно, але якісь речі, звісно, це наша особлива трактовка. Підготовка до прем'єрного показу, у тому числі виготовлення декорацій та костюмів, тривала місяць. Перш ніж виставу показали глядачеві, акторам знадобилось лише кілька репетицій, адже у п'єсі задіяні заслужені артисти України, такі як Андрій Жила і Людмила Баранова. Ви побачите, що відбулося і чому Максим Георгійович написав хроніку українського бізнесу. Справа в тому, що дійсно воно так, і мені б, чесно кажучи, дуже хотілося, щоб цю виставу побачили не тільки в Миколаєві, а й в Верховній Раді України. У залі зібралося багато глядачів, деякі з них – справжні поціновувачі театрального мистецтва. Постоянно хожу в театр, мені це дуже подобається, і це так же саме, як би, релакс для мене. Карпенка-Карого, звісно, дуже хотіла подивитися «Хазяїна». Те, що відбувається, і те, які у нас хазяїва зараз, так сказати, то воно, мабуть, і актуально. Режисер ставив собі за мету осучаснити класичний твір, наблизити його до глядача. Тільки несостоятельність на 3 мільйони, а ще й осознана несостоятельність. А раптом Петька скочить у злості, а тут ще я допомагаю. Олена Спірюгова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І до спортивних подій МБК «Миколаїв» провів домашню зустріч з Южненським «Хіміком». Матч баскетбольної суперліги з чемпіоном України полоскотав нерви як гравцям обох команд, так і вболівальникам. У дебютній чверті господарі, якщо й не приголомшили гостей, то створили для них чимало неприємностей. У миколаївців пішли триочкові, якими вони взялися холоднокровно розстрілювати суперника. У другій чверті триочкова перестрілка продовжилась. Господарі не відпускали перевагу. Довели її до 10 очок за 3 хвилини до великої перерви. Однак гості на останній хвилині розігралися. Здобуті 7 очок дозволили южненцям знову майже наздогнати суперника. Одразу після перерви хімік почав поступово збільшувати перевагу. У господарів зовсім розладналися дії в захисті. Здавалося, настав перелом на користь гостей. Ті перед четвертою десятихвилинкою мали 15 очок переваги. Однак у середині заключної чверті зусилля Губатюка та Кушнірова дозволили Миколаєву повернути інтригу. За 1,5 хвилини різниця була всього в 4 очки. Та все ж таки чинний чемпіон не дозволив позбавити себе перемоги. 68-74 на користь хіміка. Показать все, на что мы способны, и порадовать болельщиков, но, к сожалению, не получилось. Вот. Проблема оказалась в резервистах, в том плане, что те, которые люди сидят на скамейке, должны были выйти и помочь команде не провалиться. Наступне протистояння для миколаївської команди відбудеться з одеситами, також вдома, 20 листопада. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. А житель Вознесенська, прикутий до інвалідного візка, став одним з лідерів українського руху «Стріт Воркаут». Паралімпієць Михайло Нелюбов брав участь у закритті Харківського чемпіонату зі «Стріт Воркаут» 2016, залишивши глядачів та інших учасників змагань у захваті від свого виступу. Про приклад вартий до наслідування – далі. 25-річний Михайло Нелюбов з Вознесенська – легенда українського воркауту. В школу хлопець не ходив через проблеми зі здоров'ям, атрофія нижніх кінцівок. Отримував освіту вдома. З дитинства у нього було багато захоплень, але він обрав саме спорт. Мабуть, завдяки захопленням батька, майстра спорту. Відтоді гаслом Михайла стало рухатися і перемагати. Спортивною залою для Михайла Нелюбова були дитячі майданчики, двори і парки. Саме завдяки своїм тренуванням він зустрів однодумців у своєму місті. Разом вони займалися, а пізніше навіть заснували власну команду «Strong Care». Вуличний спорт для Михайла – це спосіб перевірити свої сили, бажання показати людям, що немає жодних обмежень. До того ж, кожен може займатися цим видом спорту безкоштовно. Хлопець виконує на перекладині вправи, на які не здатні багато здорових атлетів. Інвалідність не перешкодила Михайлу стати одним з лідерів українського масового руху «Стріт Воркаут» і вести цікаве, насичене пригодами життя. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І ще один приклад своєрідної боротьби – студентка із Тайваню створила зброю, яка стріляє сльозами. І Фей Чен навчається в Академії дизайну в Ендейховені. Винайшла незвичну рушницю, бо її розсердив викладач. За словами дівчини, її до глибини душі образив викладач, оскільки на презентації проєкту той сказав, що вона погано підготувалася. Студентці було дуже образливо це почути, адже насправді готувалася вона старанно, та не змогла нічого відповісти викладачеві і розплакалась. Цей випадок зачепив дівчину, і вона вирішила довести викладачу, що теж чогось варта. А щоб більше сльози не видавали її слабкість, студентка вирішила перетворити їх на справжню зброю. Дипломною роботою дівчини став спеціально спроєктований пристрій, який збирає і заморожує сльози, а потім вистрілює ними. На випускному іспиті І. Фей Чен не без задоволення вистрілила в декана своїми сльозами. Щоправда, той не постраждав, а ось роботу дівчини наприкінці жовтня виставили на голландському тижні дизайну. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, яку ми підготували на сьогодні. Я ж на завершення випуску хочу побажати, щоб ці вихідні пройшли для вас вдало. І, звичайно, лише позитивних вам звісток. До найближчої зустрічі в ефірі.